25 вересня в стінах Центральної бібліотеки Слов'янська підбивали підсумки конкурсу імені Михайла Петренка. Премія на честь відомого українського поета-лірика вручається вже не вперше. Її здобувають ті, хто так чи інакше пов'язаний із творчістю і тематикою великого поета. Ми розпочали святкування Петренка, Петренківське свято і вручення премії імені Петренка в 7. Сьогодні це 7 вручення премій тим людям, які пропагують творчість Петренка, які пишуть вірші у номінації «Поезія» українською мовою, тією ж тематикою, та тематика, якою володів Михайло Петренко. Про рідний край, про природу, про кохання. Заступник начальника коледжу НАУ Тетяна Лисак – цьогорічний лауреат Петренківської премії. Займається краєзнавчою роботою не один рік. Досліджує творчість Михайла Петренка, проводить існобічні заходи, випускає брошури, працює над книгами. Чим більше ми будемо пізнавати про людей нашого краю, бо ви знаєте, цінність – це людина, а людина творить історію. Можливо, якомога більше людей пізнає, як творили наші пращури, наші земляки, то і ми швидше станемо жити краще. Серед лауреатів Людмила Дасів, автор багатьох книг, пісень, дитячих казок, співпрацює з місцевою школою для сліпих та слабкозорих дітей. Казки Людмили переклали на шрифт Брайля. У творчості присутні і любов, і сатира. Твори Петренка для поетеси дуже близькі. Петренка неможливо не любити, тому що співзвучні душі, те саме природа, кохання. Посмішка чиясь, щось таке на любовну лірику надихає. Ну, взагалі, я ще сатирик, політик і таке інше. Тут вже надихають такі люди, що... Загалом цьогоріч лауреатами премії Петренка стали 5 діячів. Серед них двоє представників інших областей – Віктор Прокопчук із Хмельниччини та Віктор Васильчук з Коростеню. Анатолій Шамрай, старший науковий співробітник Слов'янського краєзнавчого музею, став лауреатом премії Петренка посмертно. Нагороду передали дочці краєзнавця.